Ні пройти, ні проїхати в години пік. Зранку вулиці Ужгорода у заторах. Водії напівжартома чи то напівсерйозно скаржаться, винуваті школярі. З 1 вересня, направду, ситуація на дорогах міста погіршилася. Десь так на 8-му, думаю, вже досить багатенько машин у місті. Особливо багато новобудов побудували. Місто розросло, і відповідно і жителів стало більше, і машин на дорогах. 1 вересня, да? Всі поспішають відвезти своїх діток. Проблема також не тільки з машинами на дорогах, а ще й з парковками, бо всі хочуть поближче доїхати до місця призначення, до школи. Але, да, як вирішити цю проблему, як думаєте, що можна зробити? Можливо, якось все заставити і пройти ті кілька пару метрів, не поспішаючи до самої кінцевої точки та призначення, хоча б десь лишати машину на під'їздах. Ну, не знаю, наскільки, ну, навіть і це не завжди буває можливо, бо дійсно місця вже стає набагато менше. Всі вже і обочини заставлені там, де можна і не можна. На шахті я вважаю, що проблем нема. Там є парковки, якось окультурили цей район. Тут так, в центрі так. До речі, на минулого тижня я тут ховала військового, мого знайомого. Я не мала де припаркуватися, я навіть не потрапила на похорон. Потім мені прийшла думка, треба йти на Кальварію, тому що причин багато, ви самі знаєте. Причин багато. По-перше, дуже багато машин, велика кількість машин. Це ви самі бачите. Ну, а керівництво нехай вирішує. Я нікого не хочу звинувачувати. Збільшився пасажиропотік, відповідно, і навантаження на громадський транспорт. Кількість автобусів на рейсах максимально збільшили, кажуть у міській раді. Нагадаємо, для школярів з 1 вересня пільговий проїзд, квиток купів ціни, тобто за 7,5 гривень, за виключенням канікул, святкових та вихідних. З 1 вересня традиційно у нас збільшується пасажиропотік, оскільки йдуть до навчальні заклади учні, вчителі, студенти. Ми до цього часу провели роботу з перевізниками, максимально все, що вони мали можливість запустити для обслуговування перевезення пасажирів, вони це зробили. Тобто ми збільшили кількість автобусів, наскільки це можливо. Ну, відразу хочу зазначити, що у нас є надзвичайно складна ситуація із водіями. Тобто транспортні засоби деякі простоють на території підприємства, оскільки немає водії. Виїхали за кордон, мобілізовані. Або взагалі змінили вид діяльності. Нового року, я думаю, у нас приїде чергова партія автобусів, яка суттєво допоможе нам вирішити, ну, не всі проблеми, але дуже значну кількість проблемних питань у сфері громадського транспорту. Не працюючи світлофори через вимкнення електрики – одна з причин ускладнення руху та заторів, особливо на центральних транспортних артеріях міста. Сьогодні ми виділили кошти для того, щоб провести зараз закупівлю і терміново вирішити питання щодо закупівлі саме таких генераторів або інших джерел безперебійного живлення, для того, щоб ці світлофори працювали незалежно від вимкнення світла. Значить, на цих перехрестях, де є у нас встановлені світлофори, і де є можливість технічно не виключати світло, там не виключається. Але якщо вони з'єднані таким чином, що немає технічної можливості, не виключаючи світло в світлофорах, але виключаючи там в будинках чи по вулицях, тому там вони виключаються. Тому ми зараз закупимо такі елементи живлення, і на цих світлофорах не будуть виключатися світло. Це і Минайське, це і Берчині, це і Капушанське, і Заньковецької, і будителів. Є у нас таких декілька вулиць, з біля 10 самих критичних. Тендерні процедури, там буде 2 тижні, будуть визначені переможці, ми це закупимо. 2 мільйони гривень з бюджету громади передбачили на це депутати Ужгородської міської ради на останній сесії 5 вересня. Підключення альтернативного живлення до світлофорів погоджено вже із Національною поліцією та патрульною поліцією, каже Богдан Андрієв. Також визначено з десяток критично важливих локацій, де їх встановлять.